Вучень 9 класу Ковальковської середньої школи ім'я Кузьми Петровича Гліба. Асад Чеватін. Пільний Панченка. Дети войны. Им не спевали матінкові ханки, яны не чули казок от дядов, плоховых, а хриплый голос танка, тревожливых, журботных пудов. Яны не плакали бессонными ночами, коли от бомбу несли их у склеп. И слово першее, каким их научили, были про немцев, про войну и хлеб. Затихнуть битвы, ворог буде знищений. І діти причекають того дня, коли з-під облака паде на пепелище, як теплий дощ, густая тишина. Сміло з хатини у полі вийдуть, як перший раз спокійно в житті, любуватися родним краєвидом, послухать звон ручулки у трещі, пить пах лугов, красой гайов любуйся. І все ж їх серце задрожать не раз. Им сдастся самолетом перший гусел, пожаром сдастся першая зора. Погодный гром за дальней Дубровой напомнить им пожар бомбардировок. И часто-часто чистые их сны рваться будут голосы войны.